Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про першу частину по роботі зі страхом. Дуже важливо ретельно вивчати свої страхи і слабкі сторони, які перешкоджають просуванню до цілі. Ніщо і ніхто не повинен заважати вам рухатись вперед, як позбавитись від нерішучості і сумнівів, які породжують насіння страху. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Насіння страху. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Раніше, чим ви можете успішно використати будь-який елемент цієї філософії, ваш розум повинен бути готовий до її сприйняття. Підготовка не складна. Все починається з вивчення, аналізу і розуміння природи трьох ворогів, від яких вам доведеться позбавитись. Ці вороги – нерішучість, сумнів, страх. Шосте відчуття не може проявитися, поки три ці негативні відчуття або хоча б одне з них живуть у вашому розумі. Нерішучість – це живільний ґрунт страху. Нерішучість переростає у сумнів, вони змішуються і виникає страх. Процес змішування часто йде повільно, тому ці три вороги так небезпечні для людини. Вони визрівають і ростуть, а людина просто цього не замічає. Я розкажу, чого ви повинні досягнути. Раніше, чим зможете на практиці використати дану філософію. Крім того, ми проаналізували стан, який приводить багато людей до бідності, і сформуємо істину, яку повинні розуміти все, хто хоче накопити багатство, грошові, духовні або інші сили більш цінні, ніж гроші. 6 основних страхів. А 6 основних страхів, яким страждав хоча б одна людина, я перерахував їх по ступеню поширеності. Страх бідності, страх критики, страх нездоров'я, страх втрати любові, страх старості, страх смерті. Страхи – це не що інше, як стан розуму. А стан розуму подаються контролю і корекції. Всім відомо, що лікарі рідше хворіють, ніж звичайні люди. Все тому, що лікарі не бояться хвороби. Лікарі без страху і сумніву кожен день лікують сотні від такої заразної хвороби, як кір, і самі залишаються здоровими. Своїм імунітетом вони у значній мірі зобов'язані повній відсутності страху. Ми нічого не можемо створити, якщо не з'явиться мислений імпульс. І звідси виходить твердження. І ще більш значне. Мислені імпульси миттєво починають трансформуватися у свій фізичний еквівалент, незалежно від того, свідомими були думки або навіяними. Мислені імпульси, підхоплені із ефіру, відбуваються випадково, тобто чужі думки. Можуть визначити фінансову, ділову, професійну або особисту долю людини, точно так, як його особисті мислені імпульси, створені свідомо і маючи намір. Отже, ми з вами складаємо основу для розуміння факту, життєво важливого для будь-якого, хто не розуміє, чому одним людям щастить, а іншим володіють такими ж здібностями, підготовкою, досвідом та інтелектом, буквально приречені на невдачу. Людям, яким щастить, вміють повністю контролювати свій розум і тим самим мисленним імпульсом, відправлений у ефір іншими розумами. Або щільно закривають ці двері і впускають тільки бажані імпульси по особистому вибору. Природа наділила нас абсолютним контролем тільки над одним, а саме над думкою. Це факт і те, все, що на світі починається з думки, підводять нас до очевидного способу керування страхом. Страх бідності. Якщо вам потрібне багатство, ви повинні відмовитись від примирення з будь-якими обставинами, які ведуть до бідності. Якщо вам потрібно багатство, тоді вам потрібно визначити, скільки саме і у якій формі ви хочете отримати. Ви знаєте дорогу, яка веде до багатства? Вам дали карту, за допомогою якої ви не зіб'єте зі шляху. Якщо ж ви не відправитесь у подорож або зупинитесь, не дійдете до цілі, тоді винні у цьому буде тільки ви самі. Вся відповідальність лежить на вас. Ніяке виправдання не позбавить вас від відповідальності за особисте небажання або неготовність потребувати багатства від життя. Є тільки одне
що ви можете контролювати повністю. І це стан розуму. Стан розуму визначає ваше життя і вчинки. Його неможливо купити, його потрібно створити. Страх бідності не те інше, як стан розуму, але цього достатньо, щоб повністю зруйнувати надії на успіх у будь-якому підприємстві. Цей страх паралізує доводи здорового глузду, руйнує уявлення, вбиває впевненість в себе, позбавлює ентузіазму, подавлює ініціативу, веде до невизначеності цілей, визиває повільність і робить неможливим самоконтроль. Страх позбавляє людину чарівності, здібності здорово мислити, концентрації зусилля, наполегливості. Страх звертає силу волі у ніщо, губить чистолюбство, затуманює пам'ять і веде до невдач у будь-якій можливій формі. Страх – ворог дружби. Страх веде до катастроф, безсонності, страждань і нещастя. І все це незважаючи на те, що ми живемо у світі, де багато всього, чого тільки може забажати наше серце, і ніщо не виділить нас від створення наших бажань, за виключенням відсутності конкретної цілі. Страх бідності, безсумнівно, є самим деструктивним із всіх 6 основних страхів. Він очолює наш список, оскільки його важче всього визначити. Потрібна істинна сміливість, щоб розібратись у походженні цього страху. І ще більше, щоб сприйняти цю істину після того, як вона встановлена. Страх бідності виникає із людського прагнення гнатися за іншими. У економічному сенсі слова. Майже всі тварини, які по розвитку стоять нижче людини, керуються інстинктами. Але їх здібність мислити обмежена. І вони ганяються один за одним у фізичному сенсі слова. Люди ж володіють вищим відчуттям інтуїції. Вони можуть мислити і оцінювати. Вони не їдять один одного фізично, ні. Вони отримують задоволення, пожираючи один одного фінансово. Самоаналіз може розкрити в людині слабкості, які йому не хочеться признавати. Такий аналіз абсолютно необхідний всім, хто не згоден отримати задоволення від посередності і бідності і вимагає від життя великого. Симптоми страху бідності. Перше – байдужість. Друге – нерішучість. Третє – сумніви. Четверте – занепокоєння. П'яте – надмірна обережність. Шосте – повільність. Страх критики позбавляє людей ініціативи, вбиває їх уявлення, обмежує індивідуальність, краде впевненість в себе і завдає шкоду всім можливим способом. Критика – це послуга, і кожен із нас готовий її надати. У кожного знайдеться, що сказати, і неважливо, просять його про це або ні. Злими нашими ворогами у цьому відношенні є найближчі родичі. Батьки ухитряються, щоб було у своїх дітей комплекс неповноцінності. Така поведінка слід вважати злочинною. Керівники, які розуміють людську природу, намагаються не критикувати підлеглих, а використати прийом конструктивного навіювання. Критика вселяє у серце людини страх або образу. Але ніколи не буде кохання або прихильності. Страх нездоровий. Цей страх має фізичне та соціальне корені. Він тісним образом пов'язаний із страхом старості і смерті, тому що і хвороби, і старість, і смерть ведуть нас до порогу жахливих світів, про які нічого не зрозуміло, але про які розповідають багато неприємного. В цілому, люди бояться нездоров'я, тому що хвороби приносять страждання. Крім того, ніхто не знає, що буде після війни. Чимало роль грає і страх економічних наслідків хвороби і смерті. Відомий лікар стверджує, що 75% пацієнтів, що звертаються до медичних працівників за професійною допомогою, страждають іпохондрією, уявленою хворобою. Іпохондрія проявляє себе через страх перед хворобою навіть у відсутності приводів до занепокоєння. Страх – це настільки сильний, що у людини починають проявлятися фізичні симптоми хвороби, яка його так страшила. Наскільки ж сильний людський розум? Він може будувати, але може і руйнувати. Є багато доказів, що хвороба часто починається з негативного мисленого імпульсу. Такий імпульс може передавати від одного розуму іншому шляхом уявлення, а інколи людина сама створює цей імпульс особистому розуму. Страх втрати любові. Джерелом цього вродженого страху не потребує у поясненні,
тому що він виникає у первобутньої полігамної сім'ї. Страх втрати кохання самий хворобливий із 6 основних страхів. Він породжує справжній хаос у тілі і розумі. Відмінний симптом – звичка безпідставно звинувачувати чоловіка або дружину у невірності. Є і інший симптом – підозрілість по відношенню до всіх. Людина перестає вірити оточуючим і шукає недоліки у друзях, родичах, ділових партнерах і близьких людях. Зрив може виникати із будь-якої дрібниці або взагалі без приводу. Страх старості. Головна причина страху перед старістю – можливість хвороб, які починають долати нас віком. Важливу роль у цьому страху грає і еретичний фактор. Всі боїмося ми зниження своєї сексуальної привабливості. І ще одна причина страху старості – це можливість втрати свободи і незалежності, так як старість лишає нас фізичної і економічної свободи. У деяких людей з віком виробляють своєрідний комплекс неповноцінності. Самооцінка неухильно знижує, хоча насправді на зрілий вік приходять самі корисні в інтелектуальному і духовному відношенні роки. На жаль, багато зрілих чоловіків і жінок втрачають ініціативу, уявлення і впевненість в себе. Помилково вважає себе занадто старими для подібних якостей. Страх смерті. Для декількох людей страх неймовірно болісний. І це цілковито зрозуміло. Ми не знаємо, що нас очікує після смерті. Як писав Шекспір в Гамлеті, боязнь країни звідти не один не повертається. Страх смерті сьогодні не так поширений, як раніше, коли не було коледжів і університетів. Вчені відкрили великі істини, і істини ці стрімко позбавлять людей від жахливого страху смерті. Біологія, астрономія, геологія та інші люди позбавили людей від середньовічних страхів, терзали їх століттями. Щоб ви не думали, смерть неминуча. Прийміть це як даність та забудьте, у смерті є сенс, інакше її не було. Світ виникає із енергії та матерії. Елементарна фізика вчить нас тому, що не матерія, не енергія, єдині дві реалії, відомі людині, не можуть бути створені або зруйновані. Матерія і енергія трансформуються, але не знищуються. Життя – це енергія. Якщо не енергія, не матерія не може бути знищена, тоді не може бути знищене і життя. Життя, як і інші форми енергії, може передаватися за допомогою різних процесів переходу або змін, але не може бути знищена. Смерть – це лише перехід. А якщо смерть – це перехід, тоді після неї не буде нічого, крім вічного спокійного сну. А сон – це зовсім не страшно. І це повинно навіки позбавити вас від страху смерті. Якщо ви проведете самоаналіз, який є страх у вас, і як ви з ним працюєте, напишіть, будь ласка, у коментарі. Занепокоєння. Занепокоєння – це стан розуму на основі страху. Працює воно повільно, але наполегливо. Замітити його дуже нелегко. Занепокоєння крок за кроком окопується у розумі, поки повністю не паралізує здоровий глузд, не знищує впевненість у себе та ініціативу. Занепокоєння – це різновид укоренення страху, визване нерішучістю, а значить це стан розуму, яким можна керувати. Останнє занепокоєння – розум безпорадний. Нерішучість породжує занепокоєння. Більшість людей не вистачає сили волі для швидкого прийняття рішень та їх виконання. Навіть у нормальних умовах бізнесу. У період економічної нестабільності люди страждають від занепокоєння не тільки у силу особистої нерішучості оточуючих, так виникає стан масової нерішучості. 6 основних страхів визиває нерішучість і приводить до стану занепокоєння. Прийміть тверде рішення, щоб не приходило вам в життя, це не коштує вашого занепокоєння. І тоді ви відчуєте повну впевненість, душевний спокій і ясність інтелекту. Саме це приносить нам щастя. Людина, розум якого наповнений страхом, не тільки позбавляє себе шансів на здорові дії, але й ще передає ці деструктивні вібрації розумом інших людей, знищуючи їх шанси. Навіть собаки і коні відчувають, коли їх господарі мучить страх. Собака і кінь ловить вібрації страху, випромінювання людини і веде себе відповідно. Навіть тварини знаходять на більш низькому рівні розвитку, має здібність ловити вібрації страху. Відмінно відчуває людський страх бджоли. Не дивно, що бджоли частіше жалять людей, випромінюючи вібрації страху, чим тих, хто страху не має.
Вібрації страху передаються від людини до людини буквально миттєво, точно так, як передаються вібрації людського голосу від радіопередавача до приймача. І механізм цієї дії точно такий. Ментальна терапія – це реальність. Думки передаються від розуму до розуму, навіть якщо цей факт не признає не та людина, яка ці думки випромінює, не те, хто їх ловить. Людина, яка висловлює негативні або деструктивні думки, може бути абсолютно впевненим, що негативні слова до нього вернуться і дії їх будуть деструктивними. Людина, яка допускає у свій розум і випромінюючи негативні мислені імпульси, завдає шкоди не тільки оточуючим, але й собі. Ціль вашої ділової активності – це досягнення успіху. А для успіху потрібно отримати душевний спокій, задовольнити свої матеріальні потреби і саме головне – досягнути щастя. І всі ці складові успіху починаються з мислених імпульсів. Ви можете керувати своїм розумом. У вас є можливість підживлювати його мисленим імпульсом по своєму вибору. І це не тільки привілеї, але ще і велика відповідальність. Ви повинні використати особистий розум конструктивно. Ви господар своєї земної долі. Не тільки до тих пір, поки можете контролювати особисті думки. Підведемо підсумок по першій частині по роботі зі страхами. Уважно досліджуйте свої страхи. Деякі форми страху чітко проявляються, але є і такі, які укоріняються і починають прогресувати без вашого відома. Якщо ви не позбавлені від нерішучості і сумнівів, які породжує насіння страху, не бійся критики. Безстрашна людина підкорює недосяжні горизонти. Позбавтесь від звички знаходити собі виправдання. Якщо ви будете думати і ставати багатими, вам не знадобиться ніякі виправдання і алібі. У наступному відео ми поговоримо про другу частину по роботі зі страхами. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.